перерозподіл податку та створення екологічного державного фонду. Народний депутат України Сергій Магера розповів, які законопроєкти розглядають у Верховній Раді. Проте, на його думку, документи ще необхідно доопрацювати. Так, депутати хочуть застосувати нові європейські норми для виробництва та, аби контролювати їх дотримання, планують створити спеціальну інспекцію. Окрім цього, обранці вирішили змінити розподіл екологічних податків від підприємств. 30 город, 50 область и 20% центральный бюджет. Мы просто возвращаемся к системе, которая была до 2014 года. То есть что-то формировалось, какие-то природоохранные заходы в государственном бюджете, но непосредственно на снижение загрязнения, как правило, эти фонды не расходовались.